Привіт, друзі! Якщо ви працювали в Польщі офіційно, то у вас є можливість отримати повернення податків на дохід фізичної особи, а саме вас. І як це можна зробити, я сьогодні вам узагальнено розповім. Тому далі дивимось у відео. На початку кожного нового року роботодавці зобов'язані надіслати вам на електронну пошту, яку ви подаєте в анкеті при прийнятті на роботу, або ж по адресі місце проживання ви отримуєте лист із пітом 11 або ж такою формою IFT1 або ж IFT1R. Якщо ви отримали піт 11, то це означає, що ви без проблем зможете отримати повернення своїх податків в наступному році. Але якщо ви отримали таку форму іфт 1 або ж іфт 1 r то це означає, що ви не являєтесь резидентом Польщі і ви не зможете отримати повернення податків. І в такому випадку вам потрібно просто. Або ж замельдуватися, або ж отримати довідку резидента в уженді скарбовому, і після цього, можливо, ви отримаєте своє повернення податків за офіційну роботу в Польщі. Тобто, що це означає? Для того, щоб без проблем повернути свої податки, вам потрібно мати мельдуник, або ж, інакше кажучи, вам потрібно мати песель. Тоді буде простіше отримати повернення податків, але також. Людина, яка перебуває на території Польщі не менше як 183 дні в календарному році, може отримати таку довідку резидента в уженді скарбовому без проблем. Тобто, після того, як ви отримали під 11, ви можете самостійно заповнити декларацію під 37 і тоді подати. Її до уженду скарбового. Заповнити її можна як вручну, так і електронічно. Для того щоб зробити це електронічно, вам потрібен ключ ЕПУА. Як його зробити, я вам зніму окреме відео вже після нового року. Під можна подати до уженду скарбового по місцю проживання або ж по місцю замельдування. Якщо ви змінили місце проживання від попередньої роботи, тобто проживаєте в іншому місці, а не там звідки прийшов ПІД, то вам потрібно. По місцю проживання звернутися до уженду скарбового і зробити актуалізацію, тобто щоб ваші дані оновилися, що ви проживаєте в новому місці, і тоді ви без проблем зможете подати свій під по місцю проживання. Якщо ви хочете самостійно подати декларацію під 37, то це потрібно зробити до 30 квітня. Якщо ви цього не зробите, то вам гроші автоматично будуть нараховані. Якщо Роботодавець подав номер вашого рахунку польського, то тоді гроші прийдуть на цей рахунок протягом 3-5 місяців. Якщо такого рахунку не було подано. То на адресу, яку ви вказували роботодавцю в анкеті, прийде лист про те, що ви зобов'язані актуалізувати ваші дані, а саме оновити дані, де ви хочете розлічити під 37, і також буде прохання подати номер рахунку. Також при заповненні ПІТУ 37 ви маєте можливість отримати ще деякі повернення податків, якщо ви маєте інвалідність або ж ви сплачуєте за інтернет і у вас є всі чеки, доїжджаєте до роботи. І так само маєте неповнолітніх дітей та інші нюанси, які ви самостійно зможете дізнатися при заповненні піту37. Як конкретно заповнювати ПІТ 37? Я розповім в наступних двох відео, адже двома способами можна буде це зробити. І для того, щоб це не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Чи вартує взагалі повертати податки? Я гадаю, що так, адже якщо ви працюєте офіційно на умові опраці, то вам може повернутися. В залежності, скільки ви відпрацювали, від 200 до 1500 злотих, в залежності, що ви вкажете в Піту 37. І як я вище сказав, що якщо ви отримаєте такі форми і фт 1 FT1, і фт 1 r то ви не зможете повернути податки, доки не отримаєте довідку резидента. Польщі, тобто це означає, що ви не зобов'язані розлічати ПІД. Сподіваюсь, друзі, що я зміг поділитися із вами такими загальними краплинками інформації відносно того, як можна повернути податки в Польщі за відпрацьований конкретний рік. Тому, якщо вам сподобалася ця інформація, ви можете підтримати це відео лайком та поділитися цим відео з друзями, адже незабаром уже починається новий рік і потрібно збирати ці всі піти. Якщо у вас є ще піти за минулі роки, ви також можете їх додати. До Піту 37 в поточному році, в якому ви хочете зараз розлічатися, а саме 2021-му, і вам гроші повернуться за всі роки, пропрацьовані в Польщі. Також не забувайте, друзі, писати свої історії відносно того, як вам вдалося розрахувати ПІТ 11 або ж заповнити під 37, за що ми будемо дуже і дуже вам вдячні. Ну і інші історії, які ви вважаєте з вашої практики, будуть корисними для наших глядачів. За що ми будемо також вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.